3 дизель-генератори та модульна котельня. Так Запорізька міська дитяча лікарня підготувалась до опалювального сезону. Директорка медзакладу Ірина Кулєш каже, це дозволить надавати допомогу пацієнтам безперервно, зокрема і тим, які надходять після ворожих обстрілів. Ви ж розумієте, що тривають і оперативні втручання, і діаліз зупиняються, реанімаційні два відділення, де дітки на штучній вентиляції легень потребують кисню, все це від світла. Тому, на жаль, було, але на щастя, найбільше доби. Після обстрілу, якщо це травмохірургічна патологія, 2 дні тому до нас надійшло 3 діток з баротравмою. Необхідність в безперебійному електропостачанні має відділення екстреної медичної допомоги, каже його завідувачка Світлана Махончук. Оскільки ми працюємо в режимі 24/7 в умовах війни і кожну годину маємо бути готові до надходження великої кількості постраждалих, то для нас це першочергове. Це палата, в якій ми оглядаємо дитину важкохвору, маємо в наявності монітор для підключення і отримання важливих вітальних функцій, артеріальний тиск, сатурація, частота серцевих скорочень, електрокардіографія, подача кисню, небулазерна терапія. Завдяки встановленій модульній котельні в лікарні у випадку екстрених відключень світла буде і теплопостачання, розповіла Ірина Кулєш. Це твердопаливна котельня, її потужність 1400 кВт, її опалюють або палети, або дрова. На годину це 200-250 кілограмів твердого палива, а на добу це приблизно 6-9 тонн. На сьогодні є паливо для запуску і на перші 3 доби. Нині у медзакладі лікується 125 дітей. Загалом він розрахований на 385 пацієнтів, каже Ірина Кулєш. Усе обладнання придбали коштом благодійних організацій, а з бюджету міста виділили 9 мільйонів гривень на розробку проєкту та встановлення котельні, розповіла секретарка міськради Регіна Харченко. За її словами, такими до жовтня планують обладнати загалом 12 лікарень міста. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.